Найкривавіший день протестів у М'янмі. Під час чергових маніфестацій поліція відкрила вогонь по протестувальниках. В результаті сутичок загинуло щонайменше 18 людей, ще десятки поранених затриманих. Минула неділя стала найкривавішим днем після військового перевороту, що відбувся 1 лютого. Жорстокі дії військових вже засудила світова спільнота. Подробиці дивіться в сюжеті. Минулого тижня мешканці М'янми всі разом оплакували трьох загиблих під час сутичок маніфестантів з військовими. Втім, ця неділя стала для протестувальників найкривавішим рубіжем у боротьбі за демократію. Під час чергової демонстрації, що відбулася в найбільших містах М'янми, поліцейські розганяли людей вогнепальною зброєю. Відтак, внаслідок жорстоких дій поліції загинуло щонайменше 18 людей. Ще декілька десятків отримали серйозні травми. Вони зараз у лікарні. Окрім вогнепальної зброї, проти демонстрантів поліцейські використовували сльозогінний газ та резинові кулі. Відбулися також масові затримання. Йдеться про понад сотню протестувальників, серед яких медики, студенти та журналісти відомих ЗМІ. Вже багато кого затримали і все ще застосовують силу. Але ми все ще боремося і хочемо дати їм зрозуміти, що ми їх не боїмося і не відступаємо. Хвилю обурення місцевого населення викликало також рішення військових відсторонити від посади постійного представника країни при ООН Джо Мотуна. Він закликав світову спільноту вжити рішучих заходів, аби зупинити путчистів. Ми повинні вжити серйозних заходів, щоб зупинити насилля, яке зараз відбувається в країні зі сторони працівників правоохоронних органів проти мирних демонстрантів. Тим часом генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш засудив жорстоке застосування сили поліцейських проти мирних протестувальників. Також генсек ООН закликав світову спільноту об'єднатися та направити військовим М'янми чіткий сигнал з вимогами припинити репресії. Генеральний секретар сильно занепокоєний зростанню кількості загиблих та поранених. Використання зброї проти мирних протестувальників та довільні арешти неприпустимі. Представниця управління ООН з прав людини заявила, що народ М'янми має право проводити мирні демонстрації і вимагати відновлення демократії. Військові поліція повинні поважати права людей, а не знищувати їх силою, вдаючись до кровопролиття. Згідно міжнародного права, використання зброї проти мирних демонстрантів не може бути виправдано при жодних обставинах. У свою чергу, уряд США вже готує додаткові санкції проти винних у жорстоких репресіях та військовому перевороті у М'янмі. Про це повідомляють американські ЗМІ. Нагадаємо, масові протести прокотилися країною через військових, які захопили владу в країні, ввели надзвичайний стан терміном на один рік та затримали ряд чиновників разом з президентом Він Мїном і лідеркою правлячої партії Аун Сан Су Джі. Військові представили нових членів Кабінету міністрів, які вже встигли зайняти свої пости. Анастасія Антонюк, новини «Правда» тут.